На Херсонщині посилили охорону блокпостів на трасах Донецького та Кримського напрямку, адже почастішили випадки незаконного перевезення зброї, літератури, сепаратистського характеру та автомобілів без належних документів. Особливу увагу приділяють авто з номерами областей, де триває антитерористична операція. Поруч із працівниками Державтоінспекції чергують озброєні бійці батальйону «Херсон», третина з яких має досвід у АТО. Правоохоронці кажуть, бійці, що побували там, більше знаються на психології сепаратистів і легко відрізняють простих подорожніх від небезпечних осіб. Це наша земля, і нам є чого теряти. Якщо вони перейдуть вже сюди, то зачем тоді ми туди їздимо? Зачем ми понесли такі потери? Нам навіть буде стидно перед тими людьми, яких ми потеряли. Ми особливу увагу виділяємо транспортним засобам східного регіону, а саме це Донецький, Луганський областей, так як почастішала привозка зброї вибухівки даними транспортними засобами, а також їхнє незаконне заволодіння.